Почти 2 года носили на руках, а теперь их обвиняют в избиении. В суде Коминтерновского района состоялось предварительное заседание в отношении тюремщиков, охранявших Юлию Тимошенко. В деле 3 обвиняемых. Первый – замначальника Качановской колонии, начальник охраны и старший инспектор. Последний – в розыске. Экс-премьер обвинила тюремщиков в избиении. Вони підійшли до мого ліжка, накинули на мене простирадло та почали втрьох стягувати мене з ліжка, докладаючи грубу фізичну силу. Від болю та відчаю я, як могла, почала захищатися та отримала через простирадло сильний удар кулаком в живіт. Мені скрутили руки та ноги, підняли та потягнули в простирадло на вулицю. Із доказательств Тимошенко представила тільки фото. Проходить експертизу, тоді Тимошенко відмовилась, однак обратилась з жалобою в Європейський суд. В апрелі 2013 року було рішення Європейського суду, что заявление Тимошенко на причинение ей телесных повреждений, унижение ее человеческого достоинства и так далее, некоторые другие моменты, которые приравниваются с той 3-й конвенцией к пыткам, они Европейским судом не были подтверждены. Опираясь на этот факт, защитники подсудимых требовали от суда закрыть уголовное производство. В настоящее время 314-я статья предусматривает в подготовительном заседании возможность принятия судом решения о закрытии дела в соответствии со статьей 284 определенной пункта, который говорит, что если есть, ну, в данном случае написано ухвала суда по этому же делу, то оно должно быть закрыто. Ну, по-перше, рішення суду європейського в даному випадку, я ж кажу, його треба читати повністю. І там обґрунтовано написано, чому було відмовлено в задоволенні скарги Тимошенко саме в цій частині. Чудово пам'ятаєте, тоді Юлія Володимирівна відмовлялася проходити обстеження, ну, скажімо так, коли існувала та влада, і були застороги, що може щось відбутися, і тому просто Європейський суд не мав можливості дослідити це питання так, як це зараз було зроблено органами досудового розслідування. Не може бути рішення Європейського суду про, скажімо так, там не встановлено, я ще раз наголошую, там не встановлено, що не було факту катування. Там не сказано, що не було факту побиття і таке інше. Там сказано, що не підтверджено. Це зовсім різні поняття. Подсудимые свою вину не признают. Уверяют, к заключенной отношение было более чем надлежащее. Максимально положительные условия для ее содержания. Я всегда, начиная с 7 января 2012 года, на все манипуляции всегда выносил только один. У меня на руках. Еще раз говорю, я повторяюсь, уже в суде это говорил, я свое обвинение не признаю. Є певні докази, і я, як державний обвинувач, я в своїй позиції впевнений. В подальшому буде встановлений обсяг доказів, який буде досліджуватись уже безпосередньо при розгляді кримінального провадження по суті. Выслушав все доводы сторон, суд приходит к решению – процессу быть. Следующее заседание назначено на 22 декабря. Суд будет принимать решение по изменению или продлению мер пресечения для обвиняемых. Ольга Калиниченко, Евгений Клементьев, 057 UA.